І про сурми в «Третій ангел» – серія робіт на чорнобильську тематику, якою художник Віктор Бистряков займається вже 30 років. Написані за останні 5, заслужений діяч мистецтв представляє в Чернігові. Картини складають експозицію «Чорнобиль. Відлуння душі», побачити яку можна в колегіумі на валу. Цикл робіт не завершено, каже Віктор Бистряков, адже тема безкінечна. Згадує розповіді про трагедію батьків-дружини, які родом з Прип'яті. Ніхто не знав, що трапилось. Діти, ну як завжди, їли морозиво, купалися в річках, там прали і так далі. І оце, коли прали, вони розказали, як вагітна молоденька дівчинка мила голову, прала там. Ви знаєте, воно мені сидить оце, і я думаю, обов'язково я ще довершу. Та трошки ще, ну, робіт 10. Художник радіє, що його роботи пішли в люди. Прагнув, аби глядачі задумалися над тим, якого страшного лиха може наробити людина, відчуваючи себе земним господарем. Каже, усі картини дорогі серцю, і жодну з них не хотів би переробити чи доповнити. Зробив і думаєш, ну слава Богу, вона вже від мене відвернулась. Все, значить я все закінчив. Вони вже живуть самостійно, я там зробив все, що міг, бо кожна робота та висмоктала все. Серед відвідувачів виставки і ліквідатори аварії на ЧАЕС. Вони подякували Віктору Бистрякову за те, що він показує таку важливу тему, і побажали наснаги в творчості.